Всім привіт! Ми з вами продовжуємо серію епізодів розробки проєкт застосунків. Сьогодні ми згадуємо, де ж ми саме зупинилися, а ми зупинилися на компоненті додавання айтему якогось. Так? В нашому випадку, так, тут можливо можна скролити, купу реклами сховаємо. Дякуємо автору, тому показуємо його рекламу. Це наш, так би сказати, консенсус або співпраця з авторами іншого матеріалів, скажімо так. Тож, додавання елементів до... Ого, ага, я згадав. Нас... За останніми трендами React-у більш рекомендовано використовувати функціональні компоненти, але класові також можна. В даному туторіалі в нас класові компоненти, в нашому проєкті функціональні. Тож ми їх рефакторимо і відразу згадуємо теоретичний матеріал, коли ми розглядали відразу і класові компоненти, і функціональні. Ну, з точки зору якихось принципових складностей, їх небагато. І люди, які полюбляють ООП, можуть їх, в принципі, використовувати. Я не пам'ятаю, який саме був... Іван Сергійович. Що? Там зараз деякі підключаться, вони ще на зустрічі з деканом. Та окей, окей. Просто цей... Все рівно йде запис. Вони будуть потім передивлятись початок відео. Ну, я просто... Я сам я досі ще в цій конфі сиджу з деканом. Парень. Але скидували ці трохи тоді ліричний відступ, поки можна почекати інших. Повернемося потім. Мамкині хацкері в цьому. Скажіть мені, я вам скажу. В конфі. Чому? Тому що ось з такими аватарками. Так, в масках зайців та щось там з бутербродами. Ось і пишуть цікаві питання. А, в масці зайця. Тож, нарада з деканом, вона така цікавенька, там весело. Тому розумію, чому люди до сих пір там обговорюють питання, але питання там, як то кажуть, суто адміністративні. На щось там дуже важливе, вони не вплинуть. На сесію точно. Тож готуйтеся демонструвати свої проекти. Нічого в цьому складного і страшного, особливо страшного, немає. Якщо є світло і є їжа, то це все, що потрібно програмісту. На етапі навчання, як то кажуть. Тож ми з вами продовжуємо вивчати наш контент, наш матеріал. І поки ми це все продовжуємо, то виконуємо наші запуски. Так, projects, open terminal here. Це я вже відразу, ого, це якась копія. Це я вже відразу зайшов. Зайшов в бекенд проект. І відразу запускаю сюди Docker Compose. А, ввожу пароль. Поки запускається база даних в докер-контейнері з веб-інтерфейсом, я стартую бекенд CD Projects. Бум. Ого, я забув. Maven V Spring Boot Run. Останнього разу ми просто щось детектили, дебажили. В IntelliJ IDEA, тому стартували звідти.
Так. І запускаємо фронтенд частину. TypeScript starter boom. NPM start. От дивіться, попередній епізод був у нас, так? Ми там дійшли до successful результату. І зараз маємо побачити, що в нас в мобільній версії, вона адаптивна, суперадаптивна. All teams 0, add team до якогось департаменту другого. А, в нас не працює. Дві команди додано до першого департамента, а у другому департаменті в нас три команди. Teams, бачите, URL працює, мобільна версія так собі виглядає. Дивимось, де в нас всі bundle.js знаходяться сорси. Можна клікнути на індекс TSX. Подивитись. О, бачите, де воно зберігається? У вас TSX код. TypeScript. SRC, бачите, тут. Прикольно. Прикольно, прикольно. Є команда. Так, form add. А що в нас немає? Form edit. Project, заходимо в TypeScript проект на React. Бум, пишемо code. Ну, щоб відкрити VS Code. Я просто не пам'ятаю, чи додавали ми edit folder. Можливо, вона пуста і... Ну, ні, в нас вона взагалі пуста. Брешу, не пуста, тут щось є. Ого, якийсь космос. Який потрібно буде... допрацьовувати. Так, 12.47. Окей. Тож, тестуємо додавання нових команд. Я просто не пам'ятаю, як це робити. В попередніх епізодах все це описується, тож давайте передивлятись потім. Поки в нас лайв-стрімінг нашого кодінг-процесу йде, то давайте в реальному часі щось там додавати. Обираємо другий департмент, натискаємо add, вводимо команду Кирило Team. Там якийсь description. Submit. Ого, навіть все додається. Круто. А якщо ми клікнемо на All Teams другого департменту, то Крило Team кудись додався. Ого. А він не додався десь. Десь якийсь прикол. Бачите, тобто є баг. А в чому прикол? Команда додається successfully. Не виконується десь на бекенді збереження? Чи що?
А при рефреші застосунку, якщо ми клікнемо на All Teams і поклікаємо, в першому підрозділі нічого немає, у другому підрозділі, о, з'явився крило Team. Так, щось я не зрозумів. Бау. Давайте ще одну команду додамо до першого підрозділу. Зараз ми в першому знаходимося. Натискаємо Add Team. Бачимо, що Department ID у нас перший. Дмитро Team. Команда Дмитра. Дмитро. Submit. Команда додана successfully. Окей. Давайте подивимося в нетворці. Повернулося 201 created response з айдішником 8. Відправляли department ID, name, все нормально. Команда створилася і зберіглась. Але при переході, наприклад, на... Так, ми її додавали до, бачите, тут. До чогось ми її додавали. В пілоті до першого департамента. Тож, якщо клікнемо на перший департамент і клікнемо All Teams, то бачите, Дмитра немає. Хоча команду Дмитра ми додали. А чому? Тому що не спрацьовує запит. Якщо рефрешнути, F5 натиснути, знову All Teams, то нічого не показало. Обрати перший департмент, All Teams, Дмитро Team з'явилося. Ага. Тобто в нас якась особливість з апдейтом колекції, яка підвантажується ось сюди в компонент відображення всіх команд. Тож, давайте почнемо з цим розбиратися. І сьогодні у нас, скажімо так, буде Deep Dive to React Components Data Binding. Так, зв'язування даних та оновлення даних компонентах. Тож, давайте згадувати, як це все в нас реалізовано. У нас є форма додавання. Так, тут якісь коментарі по течінні. Ми їх кільнемо. Тож, бачимо, що у нас викликається обробник Save Team при клікці на Submit. Тож, ми дивимося, що це за Save Team в нас. В цьому Save Team в нас виконується звернення до Team Data Service, який виконує Access запит так до серверу. І все. Але. Нова команда. Ми бачимо, що ми до нашого компоненту форми додання команди передаємо в пропсах ще метод onSave ззовні. Тобто, якщо шукати по нашому компоненту. Ні, так.
проєкті. Так, то ми його викликаємо у Department Page. Так, і бачите, бачите, що сюди ми передаємо пустий. Обробник. Ось. OnSave. Тому компонент головної сторінки Department Page. Так, якщо подивитись. Application, ні то memory, ні. Performance, ні. Components. Так, бачимо, що у нас ось цей, де наш Department Page, компонент. Ви зліва можете побачити, що це головний компонент, ну, компонент, який є контейнером, в принципі, для всіх інших компонентів, а саме для Department Page Limiter, Department List, потім Route Provider, або Browser Router, так. Та для роутів. В даному випадку у нас був відрендерений ліст. Ось. Ми відправили дані з компоненту додання форми, Teammate Form, так, на сервер. На сервері збереглося. Тож, коли ми рефрешимо сторінку нашого застосунку, в нас дані підтягуються про наші підрозділи Departments серверу, тому там вже буде міститися інфа. Для того, щоб не рефрешити сторінку, нам потрібно винести наш обробник OnSave, так, зв'язати якби ці два компоненти, Department Page та Team Add Form за допомогою callback, так, або обробнику. Події збереження. При цьому в нас поки що збереження і відправка запиту знаходиться у компоненті Team Add Form, так, в компоненті форми додавання команди. Ось. І я минулого епізоду казав, що якщо ми будемо зберігати методи збереження інформації, так, відправки їх на сервер для подальшого збереження в самому компоненті, то він буде атомарним, ну, не атомарним, скоріше, а слово не можу підібрати, автономним, ось. І може бути використаний, в принципі, в будь-якому місці в застосунку, ми просто розташовуємо там компонент. Насправді ми поки що не розглядали механізми взаємодії між компонентами без прив'язки за допомогою виклику функцій у пропсах, тобто передачі колбеків, так, тому що це робить два компоненти, а саме page, Department Page та Team Add Form зв'язані з точки зору модифікації коду. Тобто, якщо ми вирішимо, наприклад, Team Add Form перенести кудись де-інде у ієрархію нашого проєкту, так, у будь-яке інше місце, то нам потрібно буде міняти і page department якийсь callback. Чому? Тому що всередині department page не буде вже того компонента. Ось, або прописувати той обробники. Це програмісти вважають певною мірою зв'язаністю між компонентами, що робить архітектуру проєкту не досить гнучкою. А є інші механізми, такі як події. Так, поки що ми до них не дібралися, або там якісь інші механізми, якісь там екшени і так далі, тому подібне. Тобто ми потихеньку підходимо до більш складної концепції керування станом застосунку. Поки що ми реалізуємо так, щоб воно працювало, а далі в наступному, скажімо так, столітті, після Нового року, продовжимо з вами вивчати більш детально
концепції взагалі PWA аплікейшенів в вебі, тому що що в React, що в Angular, State Management, в принципі, концептуально хоч і відрізняється, але ідеї там, в принципі, можливо, мені вони здаються однаковими, ви подивитесь. Окей, тобто ідея або гіпотеза написання коду така, що ми зараз ось цей метод з нашого компоненту teamform@index.ts, який зберігається у index.tsx файлику, перенесемо метод onSave. Візьмемо і перенесемо до нашої форми, до department page. Де в нас, власне, використовується цей компонент. Так, є метод збереження. Ага, а воно так працювати не буде. Ну, якщо... або буде. Але бачите, що в index.txt ми прописали, що має бути save team, і team має отримати команду. Угу. Тож, departments page, ми цей метод трошки модифікуємо і додамо сюди команду team з типом команди. Це назва змінної. Єдине, що нам також потрібно буде імпортувати сюди інтерфейс. Так. Це ми потім пофіксимо. Також імпортуємо сюди Team Data Service. Cannot find. Вот такой. Emmet abbreviation. Ну, тоді скопіюємо. Тут він точно не буде використовуватись. А ось у page формі у нас вже бачите. Дуже сильно розростається наш. А, я думаю, чого ж він його не бачить? Тому що тут трошки інший рівень. Потрібно зайти в команду, потрібно зайти в services і потрібно викликати team service. Так. Це ми підключили звернення до бекенду, так, з передачею даних. Потім ми викликаємо ці дані. Тож, давайте подумаємо, що цей сеттер стану команди ми винесли з цього компоненту. Насправді ми його залишимо. Метод тут назвемо onSaveTeam, щоб не плутати, тобто з працювання, бо
виникнення. Бачите, on change name. Тут буде в нас on save team. Тобто спрацювання подій. Тут все засетиться. Всюди поміняються, наприклад, якісь дані про команду. Зміниться стан. Окей. Але тепер після того, як ми змінимо стан, то ми маємо ще викликати той наш зовнішній метод, який ми сюди передали. І сюди ще має бути переданий Department ID. ID типу у нас number. Так. І цей saveTeam метод ми маємо передати ось сюди в наш компонент додання форми. SaveTeam. Так, поки що він відображає нам помилку, тому що ми не змінили сигнатуру опису в інтерфейсі. Тут потрібно дописати Department ID, /number. Так, там в нас зникла помилка. Окей, бачите, нема. Але помилка там у нас зверху, але ми то пофіксимо трошки пізніше. Чому? Тому що в цьому методі ми маємо отримати ID-шник і департменту, і ID команди та опис інформації про команду. І знайти її в загальному списку наших API departments і модифікувати, додати туди до колекції. Ось. Тут вже не потрібно буде виконувати Ajax запити за допомогою Axios або інших бібліотек. Тож ми тут це приберемо. Але у index.tsx ми маємо викликати цей saveTeam метод. Дивимось, чи достаю я його з... Чи доступний він мені в компоненті. Так, він доступний на save, ніде не використовується, бачите. Поки що сіренький. Тож маю його тут використати. Після того, як я його виконається сеттер, і принаймні дані отримуються з сервера про те, що інфа збережена. Тож викликаю ще тут save team. Брешу не... Так, а що в мене тут? О, називається он сейф. Бачите, в мене вже навіть на рівні мислення мені закортілося назвати save, викликаємо цей метод і передаємо сюди наш department ID. Так, це щось я якось так копіюю.
та передати сюди команду. Зі стану тім. Єдине, що зараз мені демонструється, що type state is not assignable to parameter team. Питання, як деструктурувати. В TypeScript. Давайте спробуємо порівняти ці два об'єкти. Чому? Тому що в станах у нас ще зберігається, крім якоїсь інфи, submitted, чи форма була, чи ні. Ще я тут, бачите, доліплюю до тіми item data, department ID доліплюю. Тому TypeScript нам дуже в цьому допомагає. Давайте можна подивимося, що в нас в команді є. Якщо ми перейдемо до цього класу. То можна сконструювати екземпляр класу команди. Хоча в нас вже один об'єкт є. Давайте, можливо, пошукаємо. Це нормальна трабли. TypeScript. Cast. To type. Typecasting. Я не пам'ятаю, як це українською. Типу, приведення типів. О, згадав. Що з нас тут? Neurofan. Це для мозку. Так, а що це взагалі таке? TypeScript. У нас є input, у input тип HTML input S. Можна створити новий елемент. О, можна кастанути, привести до типу B, type A. Можна ще використовувати цей оператор для приведення типів. Наприклад, на початочку написати ось так. Або ось такий. Ну, давайте спробуємо, подивимось. То якщо в нас невідомий і він повністю може бути приведений, а в нас, скоріш за все, деструктуризація. Тобто нам потрібно певні поля з одного об'єкту передати до полів іншого. Ну, але корисно. Дізналися, що таке typecasting або приведення типів у TypeScript за допомогою ключового слова S або
оператора менше більш. Casting as casting with all forced casting. Примушення. Try to sell, то таке, то таке. Приведення типів, лиття типів. Не дуже думаю, що нам це допоможе, але давайте спробуємо кастанути тім до... То в нас зараз тім це стоїт, а ми до тім. А не можна так робити. А чому? Argument of type element is not assignable to a team. І бачите, у нас там ID, department, ID, name, description, and four more. Окей. Тож простіше у нас... Може просто передати сюди дейта. Або брати з response data. Хоча просто дейта в нас вже сформований. Або ось так написати. Ну це в нас точно state. Можна змінити, в принципі, там на якийсь item data замість повного. Але то таке, як то кажуть. Це в нас let team state. People state. Ось, і ми це team state. Передаємо все team, все нормально. А тепер маємо з цього Team State дістати так, якщо зав'язати S. Спробуємо Typecasting зробити Team State до Team. Тобто Team State нас має перетворитись на Team. Окей, те ж саме завлаження. Я думаю, що S також нам не допоможе. Так. Тимачер. А, ого. У стейті немає image URL is active and is new. Окей. Тоді ми з вами просто розглянули typecasting, щоб знати, що в TypeScript таке є приведення типів, як воно виконується, а нам більш підходить деструктуризація. Бачите, скільки я вже гуглив.
І ви б стільки мали б. If you want to destruct her and your name, took a second to get the buff right. Так. Згадаємо, що ми тут розглядали. Тобто є якийсь об'єкт body value, ми з нього достаємо name та age. Можемо більш розширеніше прописати ці типи. Можемо написати інтерфейс dog. Ну, давайте спробуємо. Але коли ми написали Steam, то у нас ще, бачите, повідомлення, що у нас не вистачає image URL із active new. То можливо. Штаблет. Team data дорівнює team.stim, потім для team data ми виконаємо деструктуризацію. А вірніше, не деструктуризацію, спред оператор. До team data. Десь тут дублюються дані, але автоматично. Ми додамо ще image URL значення пусте. Кома додамо із active true по дефолту is new також true. Не пам'ятаю, навіщо нам is new, але для чогось потрібно. І team date, цей об'єкт team data ми передамо потім сюди. Так. Помилочка залишилась, тому ми цей type casting видаляємо. Тут напишемо team, сюди передамо team state. Так, що таке team data?
Трохи, можливо, інакше. А, якщо item data. Да, на ще цей інтерфейс є. То тут якщо STM. Ого, так спрацювало. Прикольно. Це magic. Але якщо взагалі прибирати, то і так підійде. Але це трошки не інтуїтивно, як то кажуть. Так? В попередньому коді ви бачили, що я намагався витягнути з типу TeamState, який має в собі дуже багато потрібних параметрів, так я деструктурую до itemData, який не має submitted. Чи має? Ось цей itemData. Бачите, тут немає submitted. Але дуже схоже, типу, на якісь поля, які є в команді. Ось. І насправді це не дуже є гарним варіантом, бо в мене зараз в коді існує три абстракції, які контролюють типи інформації про команди у різних при різній поведінці користувача. Так, бо до форми, коли він там щось робить, користувач у формі додання нової команди, то там є ще флаг submitted. Так, в команді в класі є ще поля з new або із active, то для бази даних потрібно для бекенду. Ось, і ще є окремий інтерфейс, який майже дублює клас. Але насправді можна було того всього не створювати, щоб потім не плутатися, як же передати або деструктурувати дані і витягти лише потрібні. Чи можна написати ось так? Ні, не можна. Якщо ну добре, не будемо знущатись з синтаксиса TypeScript. Тобто я виконав ось цього типу деструктуруючі привласнення, коли в мене є інтерфейс і я інший об'єкт привласнив новому екземпляру, який є контрольованим інтерфейсом. І звідти витяглись співпадаючі ці поля з Team State. Так витяглися ID, Department, ID Name, Description. Ось і залишились лише там ті, які є в цьому інтерфейсі. Department ID, Description, чи є ID команди. Гарне питання. Дуже гарне питання. Тож, давайте подивимось. Так, 13.29 на найцікавішому. Ми дуже сильно зосереджуємося. Але це потенційне місце для рефакторингу, тому я тут напишу туди рефакторинг.
state, item data. И так далее. Окей, теперь department page. Data is not assigned. Где тут есть data? Item data. Домой data. Навіщо нам взагалі приводити контролювати, бо ми тут вже контролюємо ще інтерфейс. Тут можна вивести. Пошук за ID-шником. Ось тут ми реалізовували Selected Department. Або шуканий департмент нами. Як знайти нам? Наш департмент. І до нашого департменту Selected Department. До Teams ми маємо запушити та що ж таке нашу тіму. І при цьому потім викликати Set Selected Department Цікаво, чи оновлюються дані. 1432. Якщо не оновляться дані, то нам потрібно буде викликати сеттер колекції API Departments. Так, чи шукаємо ми set API Departments у set нашому API Departments? Так, ми шукаємо. Ага, в нас є, бачите, ще я чомусь в попередніх епізодах створював сеттер для команд. Ось, тому ми маємо тут ще викликати просто так, on it's a change selected department. Ну, спробуємо ще стейт змінити. Так, в принципі, у нас ребутнувся фронт, перезавантажився. Так, ось у цьому нашому випадку. Щось тут відвалилося. Ого.
Чому? Тому що в нас крашнувся фронт. Дуже багато помилок, ну то таке. Просто пишемо npm start. Але зверніть увагу, вони стабільні. Тож, ідея в тому, що зараз ми додаємо нову команду, і вона автоматично має відобразитись в цьому списочку. Всіх команд. Так, хто у нас присутній? Ого, 6 людей. Дмитро, Дмитро, Кирило, Олександра, Оля. Що там цікавого було на засіданні з деканом? Ви що, спите? Чи я вас погано чую? Та ні, нормально чую. Олександра. Прокидайся, Оля. Отакої. Всі сплять. Або всі вже за півгодини до вимкнення вже щось інше планують. Олександра, Оля, Кирило, Дмитро. Дмитро, ну хоча б ти слухаєш. На, я живий. А інші де? Померли. Все. Померли? Ні, щось Оля каже. Соромиться говорити. Хто соромиться? Оля? Ти була на зустрічі з деканом? Ми були на зустрічі з деканом, з Сашою. І там і говорили з деканом. Матір Іван Сергійович не дізнається. Що? Чи там все нормально? Там, коротше, говорили за те, що сесію ніхто нам переносити не буде. Ми так думали запитатись раптом, чи можеш бути, що нам один з курсових робіт можуть перенести, і над цим Журавська подумає. От. Ну, вона подумає над цим в наступному навчальному році, в цьому ні. Тому що встигаєте. Ви розумієте, що ні в кого на факультеті такого немає, як в нас, що в нас дві курсових роботи. Це вже. Як це вже. Тобто ми з вас намагаємося зробити профі, а ви кажете, ні, ми не хочемо бути професіоналами. Так. На інших факультетах взагалі нормальних проєктів типу не роблять на факультетах. Це я дуже сильно узагальнив. Ну, але згоден, що навантаження дві курсових роботи одночасно для студента – це, можливо, суперперевантаження. Але... Після нас йде нова програма, де нема такого, що дві курсові на один семестр. Це тільки ми зараз йдемо по цій програмі, де є аж дві курсові. Так, а що, ви вважаєте, що це погано? Це не погано, просто зараз так склалися умови, що зараз... Це може вийти. Слово непогано, можна не продовжувати. Ну, ідея в чому? Це якби камінь у вашу сторону, тому що тайм-менеджмент, коли вам викладач каже, робимо курсову на лабораторних, скільки у нас було часу? Неймовірно багато. Я згодна. Тому, насправді, експеримент з двома курсовими роботами лише відкриває проблеми тайм-менеджменту учасників і все. Що у викладача тайм-менеджмент має бути також, що у студентів і все. Ну, уявімо собі ситуацію, що деякі, наприклад, студенти комп'ютерної інженерії там на третьому курсі вже працювали. Тобто уявіть собі фул-тайм, 8 годин, ще й навчання, ще й курсові роботи, і вони все встигали. А тут люди на денному ліниві, можливо, ну і війна. Згоден, тоді вони все встигали, коли не було війни. Не було війни. Хоча війна була, вони активна фаза.
Тож, нема жалю викладачів до студентів. І це істина. Так, окей, тестимо. Чи в нас все буде додаватись? Оновлюватись, вірніше. Оберемо якийсь департмент. Додаємо спочатку команду Олі. Оля. Тім. Ого. Ага. А ось ще один баг, так? Що коли ми спочатку не обрали департмент і відкрили форму додавання, то ID-шник не оновився. Ну, будемо фіксити його в наступному епізоді. Спочатку у нас не оновлюється інфа про successful edit. Тож ми беремо все, рефрешимо. І спочатку все ж таки виділяємо якийсь департмент, наприклад, перший, і додаємо туди Оля Тім. Оля Тім. Submit. Successfully edit. І тепер, коли ми перемикаємося на перший департмент All Teams, тут має бути всередині Оля Тім. О, бачите, працює. Тобто ми досягли нашого результату сьогодні, саме трохи модифікували і потім ще перенесли callback або обробник збереження, збереження інфи у компоненті, який містить компонент додавання форми. Тобто нагадую, що в нас Department Page містить компонент Teammate Form, і потім, коли ми додавали successfully дані про команду, в нас не оновлювалась списочок команд з новою командою при перемиканні на інший роут у TeamList. Чому? Тому що не оновлювались дані в компоненті Department Page. Це ми зробили за рахунок того, що передали туди обробник, який ми викликаємо при збереженні даних на сервері. Дмитро, я вже не питаю дівчат, тобі все зрозуміло? Ні, одне запитання є. Давай. А можна писати на JavaScript? Ні. Ну, дивись, я В'ячеслава, скажімо так, садив на бутилочку за таке. Коли? Десь місяць назад. Чому? Тому що навіть в браузері, ну, тобто, які твої критерії того, що ти лише пишеш на цьому, на JS? Навіть в браузері можна дебажити, де там sources в мене було. Бачите, тут TypeScript код. Тобто можна ставити точки переривання. Консоложити, так? Відслідковувати все, що завгодно. Де тут JavaScript? Він, типу, є. Так? Але насправді браузери підтримують сучасні і це. Ну, типу, я дивився там відосики, там в основному Java. Та й понімаю. Дмитро, ну, ти мене дуже сильно... Так, така ситуація. Просто я радію від того, що ти кажеш Java і не додаєш скрипт. JavaScript, ну так, скорочено. Ти скажеш, ну, ні, скорочено це в тебе Java. Java і JavaScript — це два різні... Я про JavaScript запитував. Ну, я відповідав ще дуже категорично місяць тому. Ми з вами 3 місяці вивчаємо TypeScript, і ви в кінці кажете, ой, складно. Тим паче, що я приводив дуже суттєві кардинальні аргументи,
в епізоді, де ми тестували переваги TypeScript з JavaScript. Прямо на прикладі проєкту Вячеслава. Він каже, то ні, на TypeScript все у нас прикольно працює. Я йому показав кейс, чому розробники всі обирають TypeScript. Відео. Це у нас хуки. Функціональні команди. Ну так, хоча б один раз я можна вибрати і забути про нього, ні? Та ні, можна було на початку семестру на ньому. Ні, ну на початку так. На початку пописати, а потім перейти на TypeScript. А тут же нема коли. Ось без практики. Дивіться, я спеціально робив огляд структур проєктів. Так. Всі рекомендують використовувати TypeScript або переписувати JS на TypeScript. Чому? Тому що типізація. Подивись, навіть у мене в коді я ось собі написав туди рефактор. Чому? Тому що я тут плутаюсь між трьома абстракціями. iTeamData, який описує інтерфейс даних про команду. Є ще інтерфейс state, який розширює iTeamData. Ось. А ні, брешу, не інтерфейс, а взагалі type. І ще є окремий клас. Тобто, бачиш, я тут загубився між трьох, як то кажуть, сосен і відсосен. Тому що в мене був trouble або problem, або issue з typecasting, з приведенням типу. Я захотів передати якийсь тип до функції, так, збереження. Вірніше, оновлення в батьківському компоненті даних, і все, мене не пропустила функція. А в JavaScript у тебе просто не передалися це інтерфейс, це type, це взагалі клас. Тобто, бачиш, скільки я тут намутив. І потім ще використовую деструктуризацію. І плутаюсь між всіма цими трьома штуками. Якщо б ти писав на JS, ти б заплутався і от цю функцію батьківського компонента передавалася в якісь не такі дані, ти б довго дебажив, а що саме ти ж туди передаєш. А так тебе відразу на етапі компіляції коду. Не на етапі виконання в тебе виникають помилки. Ти не витрачаєш по 2 години дебагінгу, а відразу TypeScript. До TypeScript дуже сильно звикаєш. Чому? Тому що відразу контролюєш типи даних і все. Ну, до речі, це поганий кейс. Response any. Тут взагалі response мав бути приведений відразу до або state, або team, або iTeamData і так далі. Тут ніколи не використовувати any, як я тут це роблю. І відразу бачу, я потім ще й якісь танці з бубном виконував, приводив до команди, потім розширював, видавав ті поля, яких не вистачало з повідомлень компілятора TypeScript. Ось. Але скільки вже? 13.50. В принципі, ми дуже сильно активно сьогодні пропрацювали моменти, певні оновлення даних. Але в нас залишився ще один баг. Так що коли... Ну, але це потрібно дописати пару методів, які оновлюють нам саме нове значення selected item. І давайте продемонструю... А, так що ж я хотів для Дмитра показати. Бачиш, Дмитро? React with TypeScript or JavaScript. Which is better? Або better. Ну, логічно, що type, ну, я не спорю. Ну, а ти спориш.
Ні. Ну, якщо, ну, мається на увазі, ти для себе поки що не визначився, чи використовувати мені лише TypeScript, чи зараз по фасту там щось напилю, здам. Ось, давайте з приводу напилю і здам. На курсову в нас ми вчора визначили, що в нас лише Java буде. Мається на увазі бекенд технології. Як буде проходити в нас демонстрація ваших проєктів? Тобто ви обираєте проєкт, який ви хочете демонструвати, і ми організовуємо невеличку таку конференцію, де кожна команда, так, по дві людини, виконує презентацію проєктів на TypeScript та React. Так, будь-якої тематики. Якщо ви починали робити за тематикою курсової, то є добре. Якщо не вистачає часу, то я буду радий оцінити будь-які ваші знання з React та TypeScript. Тож, на наступний епізод ми будемо фіксити баг з оновленням Selected Department Item. Чомусь він в нас змінюється в формі, але не змінюється у стейті. При відкритті форми без обраного департменту. Так, це я вам прокажу про ось цей баг. Давайте ще раз його відтворимо. Рефрешнемо команду. Бачите, нічого нікуди не клікаю. Немає обраного підрозділу. Натискаю «Додати форму». Відображається мінус 1. Це означає, що нічого не вибрано. Потім я клікаю на, наприклад, 2. Двієчка змінюється. Пишу знову Олександра Тім. Текст тім-тім-тім. Бачимо, що консоль лог у нас показує, що введені дані. Бачите, департмент IT2. ID чомусь undefined, бо ще команда не збережена. Натискаю submit, і ми отримуємо, що десь у нас не оновилися дані. Хоча департмент ID, бачите, тут ось 2. Тому ми маємо це дебажити. І це десь на рівні Axios у нас вилітає баг. Тому наступний епізод, коли в нас буде час, а часу у нас не дуже багато, ми його пофіксимо, думаю, дуже легко. Окей. Всім гарного робочого дня. Вчіть React, вчіть Java. Та Spring Boot. І пишіть бекенд, бо курсова робота. Дві курсових роботи суперстудентів в цьому семестрі.